Яна Короленко, археологиня, виконуюча обов'язки завідуючого відділом археології Вінницького обласного краєзнавчого музею. Закінчила Національний університет Києво-Могилянську академію. Хобі – векторна графіка. Життєве кредо – завжди все робити на повну силу. Запитувати, чи копалися ви у шафі моєї співведучої коли-небудь. Але я знаю, що землі ви перекопали дуже чимало. Розкажіть, будь ласка, про ту справу, якій посвятили своє життя. Сьогодні я хотіла більше зробити акцент саме на археологічних дослідженнях в місті, тому що ми з вами тут проживаємо і ми щодня ходимо вулицями і навіть не здогадуємося, що дуже часто досить цінні і важливі знахідки в нас знаходяться прямо під ногами, причому подекуди відділяють від наших ніг буквально один шар там трави або асфальту, тобто дуже-дуже близько буває. Хочу нагадати, звісно, про те, що в 2020 році був створений археологічний атлас Вінницької об'єднаної територіальної громади, і для цього була відновлена робота археологічної експедиції при музеї, куди я і війшла в якості художника, перш за все. Основним завданням цього атласу було саме систематизувати всі археологічні пам'ятки, які в нас знаходяться на території Вінниці, безпосередньо міста, і познайомити жителів міста з цими пам'ятками, а також дещо для забудовників дати зрозуміти те, що проведення попередніх археологічних досліджень є так само важливим, як і вони проводять геологічні, наприклад, дослідження. І в цьому немає нічого страшного, можливо, трошки затягується процес приступання до будівництва, але тим не менш це є досить важливим етапом. І на сьогодні я хочу відмітити, що дійсно в нас значно збільшилася кількість саме попередніх археологічних досліджень. І це дає нам можливість повноцінно досліджувати ті чи інші пам'ятки, а не рятувати їх з-під ковша, вже умовно кажучи. Займаємося дослідженням переважно наша експедиція при музеї, а також представники охорони археологічної служби України. Тобто у нас є така спільні, як правило, командні роботи. А що знаходите зазвичай, до речі, коли проводите ці археологічні дослідження? Загалом, я б сказав так, що всі знахідки, які в нас є, вони є і цікавими, і цінними. Якщо ми говоримо про знахідки саме в контексті міста, то тут можна виділити не окремий якийсь предмет, а це цілі комплекси. І якщо ми з вами умовно зараз прогуляємось, наприклад, історичним центром міста, то це будуть знахідки переважно 17, 18, 19 століття. Це наче як вже такий пізній більше час, але воно досить важливе для розуміння того, як саме наше місто утворювалося, як воно розвивалося. І можу виділити, наприклад, дослідження 22-го року по вулиці Монастирська, безпосередньо поруч з комплексом Мури, був знайдений комплекс Гончара 17-го століття. Це досить унікально і досить важливо для нашого міста, для розуміння того, як виготовлялася посуд, хто виготовляв посуд цей. І досліджувати безпосередньо цей аспект. Ми зараз на екрані бачимо якусь цікаву знахідку. Що це таке? Розкажіть, будь ласка. Явно не керамічна, щось металеве. Так, це металева, це була пряжка. До речі, це були розкопки 21-го року. Вишневий узвіз, це туди вже до Сабарова. Ось ми там знайшли давньоруське житло. Давньоруське житло – це 12-13 століття, там були досить характерні речі для цього періоду, і якраз пряжка була одна з таких важливих знахідок. До речі, якщо ми відійдемо якраз від центру міста, то тут вже будуть знахідки досить різнопланові. Тут у нас було давньоруське житло, на П'ятничанах ми знайшли палеолітичну стоянку, тобто це близько 40-10 тисяч років тому на тому місці там людина виготовляла крем'яні знаряддя праці. Якщо ми там перемістимось трошки, наприклад, на ту ж саму Замкову гору, вона в нас є такою багатошарова пам'ятка, тобто там не лише є період Золотоординський період, Литовська доба, але там є і Терпіцьке поселення. І там також були знайдені досить цікаві посуд, терпіцькі покришки з різним орнаментом. Тобто це є досить цікаві і унікальні речі як для нашого міста, так і загалом для розуміння цієї культури в контексті України в загальному. А що найособливіше і найцікавіше особисто для вас ви коли-небудь знаходите? Особисто для мене
Ну, насправді, якщо чесно, мої колеги також це підтвердять, але я захоплююсь дуже багатьма речами. Там, ну, сама масова знахідка наша – це фрагменти кераміки, звісно. І вони є досить різноманітні, досить унікальні. Тобто в мене якось немає конкретно однієї улюбленої речі, але я захоплююсь просто кожною ось такою унікальною якоюсь предметом, який знаходиш. Тобто якісь цікаві речі там знаходяться. А для багатьох професія археолог – це, знаєте, щось таке романтичне. Я пригадую себе, у мене колись були думки піти до археолога, в археологи, адже це намет, вечір, зірки, і ти щось цікаве там цим таким віничком. Віничком. Притрушує. З лопатою в руках, так? У мене бабуся такою романтикою завжди на город заманювала. Беремо лопату. Археолог? Там, бабуся. Так, трішечки покопаємо, не глибоко, так знаєш, наштик лопати. І потім ці всі експонати і в подвал. Так, і в погріб. І в погріб. Скажіть, Яно, присутня романтика чи ні? Так, присутня. До речі, те, що ви описали, це дійсно більше присутня для колег, які займаються там дослідженнями якихось окремих культур. Це вони дійсно виходять в поле, це намети там, і тому подібне. Але я займаюся більше міською археологією, тому тут є дещо своя романтика. Як правило, це досить короткі сроки, великі об'єми, і ти постійно знаходишся десь в центрі міста, в ямі, глибиною як мінімум 2 метри. Ось, тобто, ну, мені подобається. Мені подобається вилазити з цієї ями, вся брудна, обтріпався, пішов по місту. Хотіла романтики, отримуй. Да. Стою в ямі глибиною 2 метри. Так, це класична ситуація в місті.